Безумовно, пріоритет номер один для президента – зайняти чітку, однозначну, державну, національну, незалежну позицію. Позицію, яка не дасть можливості нікому трактувати її чи німецькою, чи англійською, чи російською, чи французькою, а позиція, яка викладена українською і має одне беззаперечне трактування – проявити силу. З цього починаються кожні переговори. Що в цій позиції? В цій позиції, в принципі, в законі про деокупацію все написано. Це означає, що безпековий компонент – це номер один. Які вибори при наявності російських військ на території Донецька і Луганська? Це як, російські солдати будуть вибирати представників від України? Які вибори, якщо ні одна українська політична партія і українські медіа, Українська центральна виборча комісія, Українське міністерство юстиції, Українське міністерство внутрішніх справ, Українська національна поліція, Українська державна прикордонна служба? Вони не мають доступу до цих територій. Це якесь ноу-хау? Називати демократичні вибори під охороною російських військових. Тому перше і основне – безпековий компонент. Розведення військ, припинення вогню, яке так і не припинилось після Мінська. А Мінськ, в принципі, от ідея Мінська була, я з світовими лідерами не один раз про це говорив, ідея Мінська основоположна була – це припинення, повноцінне припинення вогню. Full-fledged ceasefire. Цього ще не відбулося. Тобто припинення вогню, розведення військ, виведення російських збройних формувань з території України. Period. І тут не може бути іншої дискусії. Обмін полоненими. Тільки українські полонені – це заручники, а ті, хто тут – це російські бандити. Як правило. Тому ще треба дефініції дуже коректно говорити. Тому що коли міняють Цемаха на Сінцова, Сінцов – це полонений і це герой. А Цемах – це міжнародний злочинець. Не треба змішувати поняття. І початок процесу передачі контролю над кордоном. Тут можуть бути модальності. Нехай це буде SMM, нехай це буде OBSE, нехай це буде Peacekeepers. Це модальності. Але без початку цього процесу, ну коли кордон відкритий, коли росіяни почуваються на українській суверенній території як в себе вдома, ну ми ніколи не відновимо територіальну цілісність. І обов'язково президент повинен зазначити необхідність повернення Криму і ще раз наполягти на незаконній анексії Криму, що було відзначено в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. По енергетиці я буду коротко. Ніхто не вірив в 14-му, не ніхто, мало хто вірив в 14-му році, що рішення, яке я прийняв подати в суд на російський «Газпром», ми виграємо. Я вірив і знав. Ми виграли. Росія винна Україні гроші. Це довів Стокгольмський арбітраж. Ми зараз і апеляції повигравали. І так само ми виграємо ще транзитний контракт. Це означає, що в енергетичних питаннях Україна ні в якому випадку не має права відмовитися від жодного судового позову. Виграти все. Підняти переговорну позицію до самого верху. Росія повинна відповісти за порушення міжнародного, в тому числі і торгівельного права. Десятилітній контракт на транзит – да, на європейських умовах – да. Ну, доля Нордстріма, я взагалі не є прихильником Нордстріма, а жорстким його противником. Ну, тут повинна бути позиція наших європейських партнерів. І по російській пропозиції про скидки на газ. От, я знаю, що Росія не пропонує скидку на газ. Росія пропонує купити Україну зі скидкою. Ми прожили без російських скидок останніх 4 роки.
Ми прожили без російських скидок і російського «Газпрому» останніх 4 роки. І ще проживемо дуже довго і щасливо без них. Але енергетична незалежність країни – це пріоритет номер один. І Росія використовує завжди енергетику як ще один елемент своєї зброї. У нас ще сьогодні наша зустріч після визначного саміту НАТО, це 70-ліття НАТО. І я щиро дякую пану Віннику за те, що ви знайшли можливість адресувати нашу молоду аудиторію. Запорука світової безпеки – це НАТО. Весь світ дивиться на єдність всередині НАТО. Зараз у вас в НАТО є певні дискусії. Я сподіваюся, що настане час, коли будуть у нас в НАТО дискусії, і їх буде набагато менше. І ми цінуємо підтримку Альянсу України. Тому що вона не на словах, а вона на ділі. І відзначення 70-ліття утворення Альянсу майже співпадає з 11-літтям, коли я, як спікер парламента, разом тоді з президентом і прем'єр-міністром, підписав заяву до Альянсу про надання плану дій щодо членства України в НАТО. Заява є, плану дій поки що нема. В інтересах НАТО і в інтересах України зробити сильнішим НАТО, зробити сильнішим Україну, тому що разом ми повинні бути сильніші. І це питання політичного лідерства. І так само Росія дивиться і спостерігає над подіями як всередині НАТО, так і над розвитком співробітництва між Україною і НАТО. Ще раз зазначу, і НАТО, і ЄС закріплені в українській конституції, а це воля українського народу. І ніхто цей курс не змінить. Ну і сьогодні ще один день, це день підписання, 25 років тому, здається, підписали Будапештський меморандум. Документ хороший. Крапка. Висновки треба зробити з Будапештського меморандуму. Я прошу президента України зробити ці висновки і не приїхати з Нормандії з новим Будапештом.